Пологівський район перебуває в зоні активних бойових дій, тож ситуація там змінюється щодня. Ми уважно стежимо за новинами і розповідаємо про них. До війни в селі Новоданилівка Пологівського району проживало 850 мешканців. Нині тут залишилось лише 20% жителів. Щодня місцевість потерпає від обстрілів. За останній тиждень, звісно, ужесточилося. От як більше наш місяць не чіпали, в основному на Оріхо все летіло, все через нас, да, то на цьому тижні у нас набили дуже добре, вон і зараз ось гради пішли. Погоріли хати, розрухи. Дуже багато. Стріляють, оце бува таке утром, ні, а ночі, от по вчорашньому дню, гатили так, що в мене курточка, щикатурка сама обсипається, розумієте, все діло. Ось о, хата згоріла, попало, бачите, виїхала сім'я, так що, ну, дякуємо Богу, що живі-здорові. Більшість тих, хто залишився – одинокі люди похилого віку. Односельці допомагають один одному, але без підтримки влади деякі проблеми вирішити неможливо. Тож приїзду гуманітарної допомоги тут завжди чекають. Хліб. Ось зараз почали хліб нам возити. Проблема була з хлібом. То, що його купити, у людей не всіх кошти є. Так що, отакі діло. Світу нема у нас 23 числа. Як почалась війна, ні світу, ні газу, ні... Не бинта, не йоду, нічого нема. Оце спасіба, що дають. Але головна проблема нині – підготовка до зими. Газу в селі немає, бо пошкоджений газорозподільний пункт. Але є можливість опалювати житло вугіллям та дровами. Забезпечити цю потребу обіцяє Червоний Хрест. Зараз всіх, хто залишився, ми по 16 тисяч Червоний Хрест дає допомогу. Зараз подали заявку, надіємося, що вона все-таки дойде. Тільки люди гроші отримають, будемо централізовано шукати, де закупити матеріал і будемо розвозити сюди. Рубати дрова в навколишніх посадках небезпечно, бо ця територія замінована. Сільська влада, щоб забезпечити людей пальним, на крайній випадок згодна пожертвувати деревами з центральної вулиці Новоданилівки. Що у нас є тротуар, будемо виходити з положення, ми колись омолодили дерева, я думаю, ми будемо, наверное, їх теж під ноль, щоб, а потім насадимо нові, ну зато будемо в теплі. Да. Жителі у розпачі, але вірять у перемогу України.